Починаємо цю ефірну годину із розмови про наших друзів, яких дуже багато, але якими керують, схоже, ну точно не наші друзі. Я зараз говорю про Грузію, грузинський народ і грузинську владу. Там тепер уже на рівні влади заговорили про відновлення авіасполучення з Росією. Заговорили про це вустами голови керівної партії Грузії Іраклія Кобахідзе. Він вже не вперше про це каже, але зараз закцентував увагу. Каже, що зняття Росією обмежень на польоти в Грузію буде вітатися в інтересах співгромадян і співвітчизників, тобто грузинів. Кобахідзе заявляє, що рішення було ухвалено Росією в 2019 році, ну, заявив, нагадав. Але наша позиція проста, позиція Грузії. Це була санкція, накладена Росією, що, звісно, погіршило становище наших громадян. Якщо вони скасують цю санкцію, це буде їхнє рішення. Ми вітаємо його, оскільки це буде, увага, благом для наших співгромадян і співвітчизників. Це наша позиція, і ця позиція зрозуміла. Ну і причиною відновлення авіасполучення із Грузією з боку Росії, можливою причиною, він називає те, той факт, що на території Росії зараз проживає близько 800 тисяч, майже мільйон грузинів, уродженців Грузії, для яких дуже важлива можливість безпосередньо літати на історичну батьківщину. А не те, що на території Грузії зараз перебуває бозна скільки росіян, які, ну так би мовити, підпитують грузинську економіку, безумовно, своїми нефтірублями, але ж наскільки це така, знаєте, повзуча окупація, наскільки вона корисна для Грузії? І наскільки вона буде корисною, якщо іще й запровадять авіасполучення між Грузією та Росією, уявіть собі, ну, от, власне, якось дивно, чесно кажучи, про це чути. То вже, мабуть, вся Росія під час навіть натяку на якусь нову мобілізацію, нову хвилю, вся Росія буде в Грузії. Ну і знову ж таки, судячи з усього, для тих, хто зараз керує Грузією, це непогано, бо це гроші, підживлення економіки. Які гроші, наскільки вони криваві, то вже, очевидно, не цікавить. Ну, додам, що він, знаєте, він ще Кобахідзе, так? Представник керівної партії, перефразував слова голови комітету із зовнішніх зв'язків Ради Федерації Росії, так званої Совєт Федерації, значить, Карасіна, який сказав, що для відновлення авіасполучення для танго потрібні двоє. Ну і тепер кажуть, що а у нас все окей, ми це танго можемо танцювати, будь ласка, ми готові. Хоча і Євросоюз не вітає, і Сполучені Штати, м'яко кажучи, не вітають.